Усім привіт! Це телевізія. Сьогодні ми вас познайомимо з дитячою письменницею Ольгою Дужак. Якщо хочете дізнатися більше про пригоди космічних жаб, тоді дивіться далі. Скажіть, будь ласка, скільки у вас героїв та де відбуваються події? Героїв в мене 13 в книжці. Вони всі такі пропрацьовані, унікальні. А де події відбуваються? Події відбуваються на 4 планетах. Це Земля, Зелін, Авак-37 і планета Рудук. Це планета космокотів. Більше про це є на сайті kva.korolik.com. Скажіть мені, будь ласка, чому головний герой Дрімко ходить у вишиванці? Справа в тому, що Дрімко – він з планети Земля. Причому він єдиний герой з 13-ти, хто з планети Земля. І крім того, він українець. Він живе в жаб'ячому містечку біля Прип'яті. Там жаби дуже полюбляють вишиванки, тому він вдягав вишиванки. Скажіть, будь ласка, чи важко було вам написати книгу? Ти знаєш, книгу написати важко, коли на це немає сил. Головне – мати енергію. Якщо є сили, то писати досить легко. Інформація просто йде, думки є, їх просто записуєш. Скажіть, будь ласка, чи плануєте на продовження книги? Так, обов'язково. Продовження книги, воно вже є в мене в голові, є вже записані частинки. І Дрімко вже засидівся дома, вже штурхає мене, хоче летіти далі. Продовження буде. Зараз прочитаю невеличкий момент з книжки, коли наші жабки, капітан Квакер разом з Дрімком, знаходяться на кораблі капітана Квакера і збираються ще летіти на планету Зелін. А капітан Квакер щойно розповів Дрімку про те, як літає його корабель, яким чином це відбувається. Ого! Щелепа Дрімка різко впала від захвату. Лапкою, повернувши її на місце, він продовжив. «Я дуже радий, що ти зробив таку велику роботу, адже завдяки цьому ми познайомились». І він посміхнувся новому другові. Тут раптом на кораблі згасло світло. Завила сирена і вийшла з ладу штучна гравітація. Жабенята відірвались від підлоги та плавно закружляли посеред приміщення. За кілька хвилин в центрі управління кораблем увімкнулося слабке аварійне освітлення. «Що трапилось?» – злякано закричав Дрімко. «Я не знаю», – розгублено відповів Квакер. «Зараз спробую з'ясувати». З цими словами він незграбно поплив до бортового комп'ютера, широко розмахуючи лапками. Добравшись до цілі, Квакер спритно вхопився за поручні капітанського крісла, посадив себе і пристебнувся ременями безпеки. Очі Квакера було широко розкриті. «Схоже, на нас напали та взяли в полон, поглянь!» І він показав лапкою в ілюмінатор, за яким виднівся корабель. «Це справжні космічні пірати», – збентежено сказав капітан Квакер. Ваша особиста мрія? Я мрію, щоб діти більше читали або слухали аудіокнижки. Тому що коли це читання або аудіо, це розвиває уяву. І це дуже важливо. Чому ви захотіли писати книгу? Справа в тому, що я завжди писала різні історії. Я просто не можу не писати. Вони або мені сняться, або якось народжуються, стукають до мене в голову і просять «напиши нас». Тому я пишу, постійно пишу. Це, так сказати, мій кайф, моє щастя. Мені зразу захотілося прочитати цю книгу.
Мені дуже сподобалося, що в моєму місті є така письменниця. Мені дуже подобалася ця книга, я хочу познайомитися з її героями. Мені сподобався герой Дрімко, я хочу з ним познайомитися. Мені сподобалося, що всі герої жаби, це класно. Мені сподобався Дрімко, герой, він крутий. Мені сподобалась принцеса жаб, вона дуже гарна. І прикольно. Це дуже цікава історія. Навіть самі захотілося політати до космосу. Всім рекомендую цю книгу.